Вінничанка Ніна Ковтун прийшла у поштове відділення сплатити за комунальні послуги. З березня субсидію їй будуть нараховувати готівкою. Я чула, що з 1 травня, бо вони крутять незрозуміло як. Зробили якесь нововведення і бачите результат, а можливо й гірше буде. Кінці з кінцями ніхто не зведе. З березня стартує монетизація субсидій. Діятиме вона у двох формах. Субсидіянти, яким пільга почала нараховуватися з січня 2019-го, отримуватимуть її у грошовій безготівковій формі. Цим субсидіантам, ми їх називаємо умовно нові субсидіанти, їм Ощадбанком відкриваються персональні облікові записи. Кошти з державного бюджету будуть надаватися Міністерством соціальної політики на Ощадбанк. Звідти Ощадбанк вже буде розщеплювати ці кошти і буде здійснювати оплату житлово-комунальних послуг. Ті, хто почав отримувати державну допомогу з жовтня по грудень 2018-го, будуть її одержувати у так званих живих грошах. Тому платити за комірне вони мають готівкою. Якщо одержувач субсидії є пенсіонером, то кошти їм надійдуть через пенсійний фонд. Якщо субсидіант не є пенсіонером, кошти їм надійдуть через Ощадбанк. Отримувати субсидію пенсіонери будуть за графіком разом з пенсією. Подавати додаткові документи їм не потрібно. Усім іншим треба звернутися до банку з паспортом та ідентифікаційним кодом. Пенсіонер, в даному випадку субсидіант, має право обирати спосіб отримання через фінансову установу, через Укрпошту, це передбачено законом. Але ж через Укрпошту все-таки, в чому відмінність, відбувається доставка додому безпосередньо. Ми знаємо, що у нас дуже велика кількість пенсіонерів, яким дуже важко сьогодні, і ми доставляємо додому ці кошти. Субсидіанти, які матимуть заборгованість протягом 2 місяців, отримувати соціальну виплату не будуть. Олена Карбівська, Володимир Черніков, Анастасія Довбуш. Новини ЮА Вінниця.